Але щоб ви прокоментували цю дискусію, яка зараз відбувається в Фейсбуці, через обачні чи необачні слова Ганни Малєр, вона зараз там займається комунікаціями в Міноборони, і вона сказала, що а тим, хто йшли на фронт, треба жити Конституцію, ніякої демобілізації під час війни бути не може. І тут їй апелюють, і я, до речі, там теж писав у Фейсбуці, каже, ну так тоді, можливо, треба і президенту дивитися Конституцію, де написано, що його термін спливає через 5 років. Тобто є моменти, які записані в Конституції, а є моменти, які ми робимо під час війни, виходячи з необхідності. Та? Якщо людина вже психічно і фізично не може воювати, тоді треба просто думати, як діяти по справедливості, а не по Конституції. Бо, знову ж таки, по Конституції, так тоді і в президента скоро 5 років спливає, і там нічого не написано про те, що він може далі бути на посаді. Як от в цій дискусії, хто тут правий, чи, можливо, просто треба було Ганні Малєр цього не говорити? Просто не говорити і все. Ні, ну була ж чудова реклама, пам'ятаєте, що іноді краще мовчати чи жувати, ніж говорити. Ну, це та ж сама історія. Я, до речі, спеціально подивився Конституцію, і я не знайшов там нічого про демобілізацію, про її відсутність. Теж. Ну, слухайте, да, це там написано, що обов'язок захищати країну от це от про президента обов'язок. 103 стаття Конституції пише чітко. Та я не кажу зараз, да, що Зеленський має піти. Най буде тому, у нас нема зараз виборів, і тому я тут абсолютно за те, що ну принаймні нехай це вирішують в Конституційному суді де завгодно, але президент має бути президентом, головнокомандувач верховний, тут нема питань. Але просто тоді це пряма аналогія, тоді це відповідь на її закид. Так, да, безумовно, коли ти говориш про Конституцію, починаєш грати Конституцією, це як пан Веніславський ще, до речі, казав, да, що президент не має права законодавчої ініціативи. Угу. Да, але він це мав на увазі типу закон про мобілізацію, хоча насправді вийшло воно якось трошки дивно. Він там щось не є об'єктом права, подання, там якось так складно, але він є суб'єктом. Верховна Рада, президент, Конституційний суд, Кабінет міністрів, вони є суб'єктами законодавчої ініціативи. Ну, це якби... Так, да, вони можуть це робити, це да. Не є якоюсь там проблемою, тому в цьому плані якби, це не питання. Але пані Малєр, мені здається, це сказала, тому що вона дійсно так вважає. Причому ви ж зверніть увагу, з яким тоном вона це говорила. Це була абсолютно цинічна розмова з посмішкою, там перебивання постійно пані Совсун, яка намагалася... Пані Совсун, донести... чоловік якої, чи коханий, я не знаю, хто служить, зараз перебуває служить, на фронті. Служить з 22-го року, так, він військовий хірург, і, наскільки мені відомо, він не в Києві оперує. Це важливий так. момент. Да? Тобто людина працює безпосередньо там на лінії фронту. І ця історія, вона насправді просто показала, як в нас деякі можновладці, до речі, позиції пані Малєр, вони не офіційні на сьогоднішній день. Вона там намагалася сказати, що вона не має офіційної посади, але ви правильно зазначили, що є інформація, що вона ходить і займається комунікаціями типу на громадських засадах. Ну, це ж нормально, в нас же там 5-6 менеджерів взагалі країна радників, всі комусь там радять, ніхто ні за що не відповідає, але при цьому має величезні повноваження. Тому в цьому контексті вона просто продемонструвала реальне ставлення як мінімум частини влади. І я боюся, можливо, невеликої, але якоїсь частини військового керівництва, яке воно, я так розумію, представляє, з приводу ставлення до цієї ідеї демобілізації. І ну, історія абсолютно кричуща. Взагалі, після такого, я думаю, в розвинутій демократичній країні, ну, на політичній кар'єрі так цієї людини, на кар'єрі там в системі державної служби і так далі, можна було ставити хрест. Але в неї навіть не вистачило сміливості вибачитися за те, що вона сказала. Вона вважає, що все те, що відбулося, це абсолютно якби нормальна історія. І це треба зрозуміти всьому суспільству і зробити, мабуть, певні якісь там висновки. І, ну, як мінімум, по пані Малєр досягти, ну, домогтися того, щоб вона і близько не підходила до стратегічної комунікацій, які стосуються наших Збройних сил. Тому що це дискредитація Збройних сил України. Розумієте, отакою заявою, вона зриває мобілізацію. Вона, по суті, зриває мобілізацію. Вона каже, що ви ідіть, а що там з вами буде, ви не повинні знати. Я до речі, дуже добре пам'ятаю, бо я це чув по радіо, йдучи на роботу. Це було десь літо-осінь 22-го року. Слова Ганни Малєр, тоді наша була заступницею міністра оборони, яка сказала, що нам додаткові люди не потрібні. У нас всіх. А Росія в цей час набирала собі оцих чмобіків. Тільки коли прийшов час, коли вони стали потрібні, ці чмобіки були готові, а в нас не було готових людей, тому що сказали, що нам не потрібні. Це теж тоді, до речі, було щодо мобілізації. Тут у нас, ну, я вже не буду це зараз обговорювати, у нас тут ще виникає новий скандал із дивовижним розформуванням ДУК добровольчого українського корпусу «Правий сектор» в складі там 62-го, якщо не помиляюся, окремої механізованої бригади. Це зараз вже знову несеться, без пояснень. Командири військові їх розселяють по різних бригадах, тобто люди добровольцями йшли, умовно кажучи, чітко в ДУК ПС. Ну, це до того веду, що от коли йде мобілізація, потрібні люди, війна в гарячій фазі, ворог під часом яром, і, власне, ДУК «Правий сектор» захищається. Коли такі речі з'являються і не пояснюються, ну, це, а потім запитують, а чому так? Ну, тому так, тому що хтось, хто цю відповідальність має за законом, має
хоча б інколи на себе її взяти і хоч бодай щось взагалі сказати. Не завжди тикати пальцями. Ну, знаєш, знаєте, перетикаєш пальцями у всіх, рано чи пізно палець ткне тобі в лоба. Ну, а це така історія.